очима культури. Філософ мусить бачити, мислити і споглядати світ. Ні, не спіши. Суть не в тому, щоб скоріше знайти завітну дорогу, а суть в тому, щоб якомога більше побачити по цій дорозі. О. Один з кращих класичних творів українського кінематографа – фільм Івана Миколайчука «Вавилон 20». Це філософська розповідь про ціну особистого людського життя та про силу людяності в обставинах суспільних катаклізмів і боротьби ворожих політичних ідеологій. «Вавилон» у фільмі – це вигадане українське село в глухій провінції у час колективізації. Це арена боротьби поміж прихильниками більшовиків та їхніх суспільних експериментів та селянами, які хочуть зберегти традиційний суспільний лад. І як личить глухій провінції, ідеологічна боротьба в тому сільському Вавилоні має дуже мало спільного з високими матеріями філософії. Це, по суті, місцева колотнеча, конфлікт особистих інтересів і бійка за маленьку владу в маленькому селі. А водночас це метафора чогось неспівмірно більшого. Насамперед, України в іновітній історії. України, в якій, наче в біблійному Вавилоні, Бог перемішав мови людей, щоб вони не розуміли одне одного і не могли об'єднати сил для досягнення спільної мети. Хіба ж це не влучна метафора роз'єднаного народу України і його вічно розсварених вождів? І в минулих віках, і в ХХ столітті, коли вирішувалася доля української державності. І сьогодні, коли йде боротьба за цивілізоване майбутнє України. А проте, фільм «Вавилон 20» піднімається теж і понад цей національний контекст. І в тому його сила і постійна актуальність. Він заторкає універсальні дилеми ціни окремого людського життя в обставинах, коли то суспільна боротьба відбувається за нібито більші і важливіші речі. Він розглядає силу, а інколи відсутність сили, таких вічних, здавалося б, цінностей, як любов, доброзичливість, моральна стійкість характеру, у суспільстві, в якому центральне місце посідає боротьба за багатство, конкуренція за владу, сліпий конформізм. У фільмі «Вавилон 20» між ворожими таборами більшовиків та противників совєтської колективізації опиняється двоє непересічних персонажів. Це сільський філософ Фабіан, ніби модерний Григорій Сковорода, який проводить свої дні за читанням Біблії, грою на скрипці і прогулянками у товаристві незвичайного цапа, а на прожиття заробляє копанням гробів. І друга – це сільська красуня Мальва, яка шукає собі коханців в обох таборах, ставивши любов і пошук любові понад усі політичні кон'юнктури. І якщо Фабіан з ніким у селі не знаходить спільної мови, то Мальва неспроможна знайти щастя із чоловіками з обох таборів. Адже як революціонери, так і контрреволюціонери в Миколайчуковому Вавилоні виявляються боягузами, обмеженими егоїстами, затурканими провінціалами, що не толерують в своєму оточенні непересічних особистостей, які лише й нагадують їм про їхню власну ницість. І закономірно, Фабіан і Мальва гинуть в останній сцені, адже для них нема місця в тому глухому до вищих людських почуттів соціумі. Перед смертю Фабіан вимовляє слова: «Я прокляну вас того світу, ви чуєте?» І у вирізаному в леді на Йордан хресті душі убитих перетворяються у пару лебедів. Прокляття Фабіана – це прокляття суспільству, яке у суєті боротьби за владу і особисті інтереси не лише забуває про цінність окремого людського життя, але й цілеспрямовано нищить неповторну людську особистість. Таким було суспільство СССР у час, коли Іван Миколайчук творив фільм «Вавилон 20». Та хіба не схожою є сьогоднішня Україна? І хіба не таким є мало не увесь сучасний глобалізований світ технологічних масових ілюзій? «Вавилон 20» був режисерським дебютом Івана Миколайчука у 79-му році.
Та він аж ніяк не був початківцем в українському кіно. Бувши Либонь найпопулярнішим актором України свого часу. Він одразу здобув світове визнання, зігравши головну роль у шедеврі Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». А згодом підкорив серця глядачів цілою низкою майстерних акторських портретів. Молодого Тараса Шевченка у фільмі «Сон», Петра у класичному фільмі Юрія Ільєнка «Білий птах з чорною ознакою», козака-характерника в химерній кінокартині «Пропала грамота» тощо, тощо. Водночас він був співавтором сценарії і до «Білого птаха з чорною ознакою», і до іншого фільму Ільєнка «Мріяти і жити». А 81-го року зняв свій другий авторський фільм «Така пізня, така тепла осінь». А проте, «Вавилон 20» напевно таке залишиться вершинним твором того великого актора і режисера, який, цькований партійним керівництвом, відійшов з життя у віці 47 років. Адже тут він був не лише режисером, а й сценаристом і виконавцем головної ролі Фабіана. Причому, якщо Параджанов узяв за основу своїх «Тіней забутих предків» повість шедевр Михайла Коцюбинського, якщо Ільєнко створив знаменитий «Вечір на Івана Купала» на основі класичних оповідань Миколи Гоголя, і якщо ці режисери створили конгеніальні фільмові варіанти літературних текстів, то Іван Миколайчук пішов дещо іншим шляхом. Він показав, як можна створити кіношедевр на основі пересічного літературного твору. Адже попри своє значення в літературі українських шістдесятників, роман Василя Земляка «Лебедина зграя», який був основою «Вавилону 20», це текст другорядний, затиснений, наче в гамівну сорочку, в численні ідеологічні і формальні обмеження соцреалізму. Але, взявши його за основу, Миколайчук уникнув партійних штампів та створив фільм універсального значення, який не втратив своєї актуальності, а особливо для нас, українців. «Вавилон 20» заслуговує на те, щоб ми не раз дивилися його, осмислювали його сенс. Я, Марко Роберт Стех, до зустрічі в ефірі на чаровій передачі «Очима культури». Eye on Culture.